Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 17 січня. У студії працює Олександра Балох. Сьогодні мої колеги готові розказати про таке. Суперечливе питання. Куди ж потрапляє конфісковане майно, вилучене закарпатською митницею ДФС? Без бюджету на сесії Виноградівської районної ради так і не ухвалили головний фінансовий документ на 2018 рік. Співочий концерт. До Рахова приїхав переможець 4-го сезону «Голос України» Олександр Клименко. У зоні АТО внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої загинули двоє українських військових і п'ятеро поранені. Це сталося 17 січня. Під час виконання бойового завдання на Луганському напрямку, інформує прес-центр штабу АТО. Причини та подробиці надзвичайної події наразі з'ясовуються. На місці працює оперативна група штабу АТО. Куди ж потрапляє конфісковане майно, вилучене закарпатською митницею ДФС, упродовж кількох місяців намагалися з'ясувати громадські активісти. Згідно із рішенням суду, після конфіскації товар переходить у власність держави, а його подальшою долею розпоряджається Державна виконавча служба. Однак, як зазначають самі активісти, структура зловживає своїм службовим становищем. Чи вдалося розібратися у ситуації, що склалася, знають мої колеги. Ранок середи в облдержадміністрації розпочався із наради, скликаної очільником краю Геннадієм Москалем, в якій взяли участь представники силових структур Державної фіскальної служби, митниці, прикордонників, прокуратури та громадські активісти. Темою зібрання стала робота, а точніше, на думку присутніх активістів, зловживання службовим становищем працівників Державної виконавчої служби. Мова про конфісковане судом майно на митниці, яким розпоряджається саме виконавча служба. І за цей час по крупицям ми здобували просто краплинки інформацію, яку ледве не фізично вичавлювали з керівника обласної державної служби виконавчої Губченка Сергія, який вчора тричі послав мене в АТО. Він зобов'язав мене піти в АТО. Згідно закону, конфісковане майно виставляється на аукціон, а виручні кошти спрямовуються у бюджет країни. Ті ж товари, які не змогли продати з молотка, безкоштовно спрямовуються до громадських організацій, благодійних фондів, державних структур або ж знищуються. Куди ж саме віддати майно, вирішує спеціальна комісія при Державній виконавчій службі. Однак отримати, здавалося б, просту публічну інформацію, а саме протоколи рішень комісії щодо передачі майна активістам непросто. Однак все ж таки певних результатів вони досягли. Розподіляє державне майно комісія, склад якої ніде не знайдете в відкритому просторі. Їх регламент ви ніде не знайдете, у них його немає. Хто ці люди, ви не знайдете. Коли вони збираються, розпорядження керівника про скликання чи голови комісії цієї комісії ви ніколи не знайдете. Вони нам постійно розказують про сайт СИТАМ. Не вірте, це омана. Сайт СИТАМ і державне підприємство СИТАМ не має жодного відношення до оцінки майна, з того починаються порушення, і до засідання цих комісій. Згідно отриманих даних активістами, в 2016 році Державна виконавча служба отримала конфісковане судом майно у сумі близько 190 мільйонів гривень. З них виручили з продажу тільки 38 мільйонів гривень. Та було безслідно знищено товарів на майже 2 мільйони гривень. Таку малу частку спрямованих коштів до державного бюджету активісти пояснюють за високою оцінкою товару, який після невдалого продажу передбачається безкоштовно установам та організаціям. Тут вбачають корупційну складову, оскільки в таких передачах майна часто фігурує одні й ті ж самі організації. Ми вчора з'ясовували у пана Губченка, які критерії відбору тих організацій і фізичних осіб, кому роздається майно. Він сказав, що у нас один критерій для війни. Вони все відправляють в АТО і на війну. Все. На питання, яке відношення має 2 тонни мармурової крошки, яку передали благодійному формуванню об'єднані війною, яке відношення вони мають до війни наразі, пан Деяк особисто, і яке відношення має мармурова крошка до війни, він нам не відповів. Сумніву в тому, що товар, до прикладу, вилучені контрабандні цигарки перепродаються на вторинному ринку, немає і голова Закарпатської облдержадміністрації. Очільник зазначає, область з вилученого митницею майна практично не отримує ніякої фінансової вигоди. І відповідь із казначейства цьому доказ. Кожний день у зведенні митниця вилучає. Державна фіскальна служба вилучає, служба безпеки вилучає. Значить, коли
питаємо в казначействі, вчора після розмови з активістами, я подзвонив в казначейство, кажу, а що ми з того маємо, що ми... Нічого. Так куди воно все йде? В цьому випадку Геннадій Москаль доручив правоохоронцям, а також прокуратурі відреагувати на заяви, за якими сьогодні вже відкрито 12 кримінальних проваджень. Більше того, очільник краю запропонував все ж таки знайти засекречене місце, де знищується конфіскований товар, аби разом із активістами переконатись, що він дійсно ліквідовується не тільки на папері. Назначити досвідченого процесуального керівника або декілька процесуальних керівників, створити оперативну слідчу групу. Якщо це є 12 епізодів, і така ж справа є в прокуратурі області, так зведіть все це до кучі, зробіть посилену слідчо-оперативну групу, доручіть досвідчення, начніть з процесуальних дій. За результатами наради голова облдержадміністрації збирається направити відповідні звернення до прем'єр-міністра України, міністра внутрішніх справ, а міністру юстиції прохання усунути на час розслідування начальника Державної виконавчої служби в Закарпатській області та направити з Києва комісію, яка перевірила діяльність відомства. У Мукачеві в приміщенні Великого залу міської ради відбулася зустріч мера із представниками громадськості з приводу спорудження на латориці двох міні-ГЕС. Під час зустрічі міський голова Мукачева заявив, що ухвалюватимуть положення про громадські слухання. Активістам запропонували долучитися до його розробки. Проект рішення після опрацювання буде оприлюднено та прийнято на сесії міськради. Окрім того, міський голова пообіцяв, що буде проведено громадську та екологічну експертизи щодо проекту міні-ГЕС, а також плебісцит із цього питання. Досі без бюджету. Депутати Виноградівщини уперше в цьому році зібралися на сесійному засіданні. Однак після багатогодинних дискусій основний фінансовий документ так і не прийняли. Більше про хід засідання у наступному сюжеті. Перше сесійне засідання Виноградівської районної ради цього року розпочалося з коляди. Після того, як творчі колективи привітали присутніх з новорічно-різдвяними святами, депутати приступили до обговорень сесійних питань. Оскільки бюджет на 2018 в районі до нового року так і не затвердили, це питання винесли на розгляд першим. Варто додати, проект фінансового документу на бюджетній комісії не підтримали через відсутність звітування розпорядників коштів. Тож районні обранці вирішили перш за все надати слово керівникам управлінь. Ми маємо чути звіт один раз на рік кожного місяця або по кварталі. В обов'язковому випадку навіть найкритичніша точка – це 9 місяців проведення бюджетного періоду, а потім після 9 місяців, протягом 35 днів, має бути підготовлений звіт відповідними розпорядниками. Як ми взагалі можемо підходити до визначення головного документу району, якщо звіти за попередній рік не надано? Сьогоднішній день ранком на президії я задав питання, чи підготовлений звіт і чи поданий такий звіт у районну раду, щоб ми могли з ним ознайомитися. Оказалося, що звіт такий не підготовлений. Оскільки освітня галузь цікавила депутатів найбільше, першим взяв слово виконувач обов'язки начальника управління освіти Виноградівської РДА. Управління освіти, молоді та спорту абсолютно прозоро і відкрито показує рух всіх без винятку коштів, які попадають так чи інакше на наші рахунки. Це що означає? Що на сайті управління освіти майже щодня висвітлюється вся наша фінансово-господарська діяльність. Ми чітко звернулися, зверніть увагу, ми звернулися про звіт по суб'єктно з видатків споживання по всіх навчальних закладах району. Зрештою, виступ головного освітянина району депутати вирішили взяти до відома, а звіт зобов'язали додати в 10-денний термін. Прозвітувала перед присутніми керівник відділу охорони здоров'я РДА Леся Королевич. За її словами, торік у медицині було використано майже 120 мільйонів гривень. З них майже 76 мільйонів пішли на зарплати працівникам галузі. Зупинилася чиновниця і на об'єктному фінансуванні. Нарахування на заробітну плату 16 853 000. Предмети, матеріали, обладнання та інвентар 2 168 000. Медикаменти та прив'язувані матеріали 5 776 000. Сесії районної ради чітко виділялися гроші цільові. А от яким буде основний фінансовий документ 2018-го, розповіла начальник фінансового управління Виноградівської РДА Валерія Варга. В цілому той ресурс, на який ми з вами впливаємо, це власні кошти, базова дотація і додаткова дотація. Цей ресурс на сьогодні становить 615 мільйонів.
мільйонів 249 тисяч. Це на 12% більше за минулий рік. Протягом наступних кількох годин депутати провели у безплідних дискусіях та взаємозвинуваченнях. Кошти перекидували з однієї потреби на іншу. Після усіх прийнятих поправок проект рішення винесли на голосування. Однак районні обранці його так і не підтримали. Ми єдиний район Закарпатської області, який ще не має прийнятого бюджету на 2018 рік. І ситуація є дуже важка, оскільки все фінансування всіх освітніх, медичних, культурних установ, закладів відбувається по 1/12 від минулого року. А враховуючи те, що 2017 рік у нас був дуже дефіцитний, ну не менш дефіцитним буде і 2018 рік, тому фінансування є складне, є проблемні питання, які потрібно приймати в бюджет. Його абсолютно не можна назвати збалансованим, тому що видатки в одній сфері наднадуті, це стосується освіти, де в іншій обмежені. І на 5-6 місяці села посиплються, у них вже не буде можливості профінансувати ані садики, ані апарат сільської ради. Вичерпавши решту питань порядку денного, депутати вирішили зробити 20-хвилинну перерву, після чого знову повернутися до питання бюджету. Втім, навіть після перерви своє рішення більшість депутатського корпусу так і не змінили. Основний фінансовий документ районні обранці знову не підтримали. На поліграфкомбінаті «Україна» 16 січня запустили додаткову лінію персоналізації документів для пришвидшення виготовлення закордонних паспортів. Оскільки підприємство працює цілодобово і без вихідних у три зміни, то після запуску нової машини воно зможе виготовляти вдвічі більше документів, заявив перший віце-прем'єр-міністр, міністр економічного розвитку і торгівлі Степан Кубів під час перевірки запуску. Передбачається, що нове обладнання вирішить проблему технічного виготовлення закордонних паспортів, і це дозволить протягом 2-3 місяців поступово повернутися до планової видачі закордонних паспортів у термін до 7 або 20 робочих днів, в залежності від суми сплаченого адміністративного збору. За даними Державної міграційної служби, в Україні у 2017 році видали майже 4 мільйони біометричних паспортів. В Україні збільшили щомісячну грошову допомогу переселенцям. Міністр соціальної політики Андрій Рева заявив, що сьогодні підвищується розмір грошової допомоги тим переселенцям, які отримують пенсії, сім'ям, у складі яких є діти. На кожну дитину з понад 800 до 1000 гривень на місяць. Окрім того, для сімей усіх без винятку передбачено збільшення грошової допомоги із 2400 гривень до 3000 на місяць і 5000 для багатодітних родин. Рева також додав, що уряд готує пропозиції щодо спрощення порядку призначення субсидій для переселенців. Масова аварія сталася 16 січня після обіду на 173-му кілометрі автостради Д1 поблизу чеського міста Брно. Тут зіткнулося одразу кілька каміонів та легкових автомобілів. У результаті майже на 19 годин був заблокований рух до Праги. Згідно з останніми даними чеської поліції, всього зіткнули 6 вантажівок, автофургон і 2 пасажирські автомобілі. Відомо, що причиною масової аварії став сильний снігопад та перевищення водіями дозволеної швидкості руху за таких погодних умов. На Закарпатті ж за ніч снігопаду рятувальники відбуксували на перевалах 25 автівок. Незважаючи на негоду, обійшлося без надзвичайних ситуацій, зазначили в управлінні Державної служби із надзвичайних ситуацій в Закарпатській області. За попередніми даними, найбільш проблемні місця були лише на перевалах Хвилувецького та Міжгірського районів. Від управління ДСНС залучили 2 одиниці техніки та 5 чоловік особового складу. Знеструмлень, за повідомленнями Обленерго, теж немає. Черги на закарпатських пунктах пропуску. Водії вантажівок обурені, адже люди по кілька днів проводять на кордонах без належних умов. По 4-5 годин стоять у черзі на КПП і водії пасажирських автівок. Така ситуація була тиждень тому. Чи зменшилися черги на пунктах пропуску Виноградівщини на КПП «Дяково» та «Вилок» зараз, з'ясовувала моя колега. 120 вантажівок станом на 20-ту годину нарахували у черзі до пункту перетину українсько-румунського кордону Дяково на Виноградівщині, до слова, єдиного на Закарпатті. Буквально тиждень тому тут було 60 каміонів, а зараз удвічі більше. Причому вантажівки у прямому сенсі заполонили дорогу аж до сусіднього села Ботар. В загальному черга складає за добу до 100 транспортних засобів. Персоналом відділу прикордонної служби спільно з іншими контрольними службами пунктів пропуску вживається вичерпні заходи щодо недопущення збою в роботі пункту пропуску, ритмічного оформлення
В середньому за добу здійснюється оформлення на виїзд 80 до 100 транспортних засобів. Водії скаржаться, без належних умов по 3-4 дні стоять у черзі, аби дістатися до КПП. Кажуть, затримка за оформлення митної документації, але митники вже вкотре утримались від коментарів. А це пункт пропуску на українсько-угорському кордоні у селищі Вилок. Тут о 22-й годині плюс-мінус 50 машин. Треки, що не працюють? Третій час. Не пропускають. Останнім часом тепер завжди. За час зйомки черга автівок збільшилася до приблизно 75 машин. Водіям увірвався терпець. Прикордонники кажуть, пропускна спроможність КПП «Вилок» за годину 20-25 транспортних засобів, які вміщають до 9 пасажирів та понад 100 піших. Зауважують, затримок у своїй роботі, які призвели до черг, немає. Митники стверджують, працюють у звичному режимі, але людям, які годинами чи навіть днями стоять у чергах на кордонах, від того, що винних у проблемі не знайдено, не легше. Тому наполягають усі служби розібратися у ситуації, аби пришвидшити перетин пунктів пропуску. Снігопади, що спостерігалися 16 січня, не вплинули на рух поїздів. «Укрзалізниця» повідомляє, що повністю контролює ситуацію з рухом пасажирських та вантажних потягів. Вчора вдень та цієї ночі залізничники прибирали від снігу вокзали, станції та колії. Оскільки найближчими днями синоптики прогнозують суттєве ускладнення погодних умов, сильні снігопади і хуртовини, «Укрзалізниця» закликає пасажирів під час планування поїздок враховувати труднощі, що можуть виникнути при трансфері до залізничних вокзалів та станцій. Бути обережними, слухати оголошення на вокзалах. У Мукачеві 32-річний чоловік мав намір незаконно заволодіти квартирою у центрі міста. Наразі загальна сума збитків сягає понад 1,5 мільйона гривень. До своєї шахрайської схеми мукачевець підключив ще кількох осіб, на яких, власне, й оформив право власності. А після усіх маніпуляцій з документами переоформив квартиру на себе. Потерпіла жінка звернулася зі скаргою до прокуратури, водночас там вже скерували обвинувальний акт до суду. Особисто в суд подав заяву від цієї третьої особи на те, що ця особа нібито має право на спадкове майно на вказану квартиру. І на підставі підроблених документів ним же суд, враховуючи його свідчення, враховуючи свідчення особи під ці підроблені документи, про які суд не знав, що вони підроблені. Враховуючи ці всі моменти, суд виніс рішення на їхню користь. Наразі порушнику загрожує позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. А після доведення його вини рішення попереднього суду буде скасовано і квартиру повернуть до її законної власниці. На КПП «Малий Березний» Убля затримали двох закарпатців, які намагалися нелегально провести через українсько-словацький кордон цигарки у паливному баку власного автомобіля. Контрабанду вдалося розшукати за допомогою службового собаки. Усього із схованки вилучили 38 блоків сигарет. Чоловіки виявилися жителями Великого Березного, їх доправили до поліцейської дільниці у Сніні, автомобіль конфіскували. За минулий рік у порівнянні з 2016-м кількість незаконних рубок зменшилася утричі. Про це заявив очільник обласного управління лісової галузі Валерій Мурга на зустрічі із журналістами. Попри такі дані, є лісівники, які були причетні до порушення вимог лісового законодавства, і деякі з них уже понесли покарання. На прес-конференції очільник галузі говорив і про урядову програму «Стратегія реформування лісу», яка торік викликала обурення у самих лісівників. Більше про хід зустрічі у наступному матеріалі. Понад 400 випадків незаконної рубки лісівники фіксують за минулий рік на загальну масу понад 2100 кубометрів. У 2016-му ця цифра сягала понад 6000 кубів. Наразі сума завданих збитків сягає понад 11 мільйонів гривень. У окремих справах фігурують і самі лісівники. 69 з них вже понесли адміністративне покарання, 9 – звільнені. Ще розслідуються дві кримінальні справи. В основному мова йде по три лісництва – Великобрезнянське, Ясінянське та Хуське. 9 чоловік, які звільнені з посад, я вам хочу ще раз наголосити, просто щоб вони подумали, що це пострадав сама низька ланка, скажімо, майстер лісу, або як ми привикли називати його, лісник. Ні, це є рівень головного лісничого лісоспа, це є рівень лісничого лісоспа, це є рівень старшого майстра або помічника лісничого, які персонально відповідають за ці питання в напрямку ведення лісової охорони і охорони лісу. Не менш болючим питанням для лісництва Закарпаття стала й урядова програма «Стратегія реформування лісу». Торік проти неї виступили і самі лісівники. Наразі очільник галузі Закарпаття Валерій Мурга запевняє. Ситуація покращилась. Державне агентство із своїх ресурсів, як він каже, почули протест. І зараз питання створення єдиного підприємства навіть не розглядається. Питання буде йти реформування в загальному нашої роботи. Друге, якщо виникало питання, скажімо,
передачу лісів концесію, то на сьогодні це питання на рівні, скажімо, обговорення і на рівні вироблення чіткої стратегії, як можливо, що можливо і як його можливо імплементувати на рівні України. Попри окремі негативні моменти, в лісовій галузі на Закарпатті активно розвивається туризм та покращується рекреація. Торік лісівники збудували 200 місць відпочинку у 3 районах області – в Рахівському, Ясінянському, Великоберезнянському та Свалявському лісгоспах. Та заготовили 22 тонни лісового насіння та висаджено понад 10 мільйонів саджанців. У 3 районах Закарпаття відкрили стаціонарні пункти обігріву. Відтепер вони з'явилися у Берегівському, Міжгірському та Рахівському районах. Рятувальники зазначають, що поки такі пункти розмістили у приміщеннях лікарень, територіальних центрів та інших комунальних закладів. У 2017 році закарпатські митники оформили 65 електромобілів. До державного бюджету забезпечено майже 5 мільйонів гривень надходжень від сплати митних платежів. Найбільше возять екологічно чистий транспорт із Німеччини, Великобританії та США. Також у ДФС переконані, кількість електрокарів, оформлених в зоні діяльності закарпатської митниці, у 2018 році суттєво збільшиться. Олександр Клименко, священнослужитель із неймовірним голосом, приїхав до Рахова зі своєю концертною програмою. Окрім гостя, відвідувачів заходу співами радували й закарпатські колективи. Які враження у глядачів та в тих, хто виступав на сцені, розкаже мій колега Євгеній Пасічник. 16 січня в Рахівському районному будинку культури переповнена зала. Присутні очікують на концерт співочого священнослужителя Олександра Клименка. З вітальним словом до них звернувся митрополит Хуський та Виноградівський. Нехай благословення Богомладенця Христа Віфлеємського перебуває над всіми вами. І нехай цей вечір послужить ще раз можливості нам порадуватися духовно. Розпочався концерт із співів священнослужителів Хуської єпархії. Щир дозволять вам колядувати святий вечір. З різдвяними піснями та колядками на сцені також виступали колективи Тячівського та Хуського районів. І головний гість вечора – переможець телевізійного конкурсу «Голос країни 2017» Олександр Клименко своїм співом порадував присутніх. Бачу мати стареньку, бачу руки твої. Між виконанням пісень отець Олександр звертався до людей і наголошував, наскільки необхідно любити та шанувати ближніх, єднатися в молитві та духовно розвиватися. Благословенна мамо, твоя любов. Глядачі дякували співаку за виступ гучними аплодисментами. Тут є історія віри. От, і дуже приємно, що навіть отакі різдвяні вечори, різдвяні зібрання, вони справді збирають просто мега велику кількість людей. Люди готові об'єднуватись навколо чогось хорошого. Приємне враження від вашого міста. Між кожною піснею, яка також несе радість або любов, я пробую поговорити про ці речі. Розумієте, насправді вони не затерті, не можуть бути вічні речі затертими в словах. Вечір музики залишив у гостей тільки приємні враження. Такої кількості людей за останній період часу в цьому залі ще не було. Не було, як то кажуть, де яблуку впасти. Люди залишилися дуже-дуже задоволені. Люди не очікували побачити у Рахові переможця «Голос України». Емоції переповнюють душу, переповнюють серце. Ці позитивні емоції будуть залишатися з нами протягом всього року. Концерт нам дуже сподобався. Ну, ми бажаємо, щоб такі дійсно гості до нас приїжджали частіше. Талант, звісно, безмежний. Це ми просто горді, що ми маємо таких людей на Україні. Я такого концерту, я приїхала до матері дуже. Це гуцульський натуральний концерт. Дуже прекрасний. Най Бог його благословить на многоє благає літа. Доки. Слава Богу за все. Дуже гарні, дуже розумна людина, голос взагалі. Хороший голос і розумна людина. А завершилась програма фотознімками на згадку. Різдвяні традиції нашого краю продовжують відтворювати на Тячівщині. Цього разу юні колядники зібралися у Дубовому. Моя колега побувала на святковому дійстві, тому подробиці далі.
На Різдво увесь світ завмирає в очікуванні дива. В Україні це свято неможливе без коляд, а на Закарпатті традиції щедрування і вінчування збереглися чи не найкраще. Кожен район нашого краю має свої звичаї проведення як святвечора, так і колядування. На Тячівщині дитячі колективи вже декілька років поспіль збираються разом, щоб показати, як відзначають свято Рождества у їхньому регіоні. Вертеп, Різдвяна зірочка, цар Ірод, Йосип та Марія, волхви, ангели – все традиційно. Біблійні персонажі, які грали юні актори, не залишили нікого байдужими. Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти залами мандрує. Зичу господарю щастя та врожаю, а всім добрим людям здоров'я бажаю. Отче дома, господарю, за коляду бати. Хай Ісус мале дитя благословить ваше життя, щоб люди За словами учасників, зимові свята вони обожнюють, а колядувати ходять з великим задоволенням. Ми вийшли і на сцену виступаємо. У мене чуть-чуть коліна тряслися, коли я йшла на сцену. Це вже не вперше, а було вже два рази. І кожного року я господиня. І колядки дуже прості. Їх можна вивчити за одну годину можна їх було вивчити. Люди колядують найвище, бо вони прославляють свого Христа і Бога. Сьогодні ми дуже файно заколядували, нас усі привітали. Мені дуже сподобалося колядувати. Батьки тішаться, що щороку проводять такі заходи, оскільки діти мають можливість проявити свої таланти і віддати данину традиціям свого краю. Діти зацікавлені, діти люблять працювати, діти вчаться, і треба організувати колядки не лише дуже часто з цим треба працювати. До речі, в Дубове, окрім місцевих дітлахів, заколядувати приїхали представники ДНЗ та загальноосвітніх шкіл сіл Ганичі, Калини, Лопухів та селища Усьчорна. Організатори відзначають, що подібні заходи набирають популярності, тож наступного року чекають на більшу кількість учасників. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі четверга, дізнаєтеся далі. Червоне вино 2018. У Мукачеві підбили підсумки фестивалю. Зустріч із владикою. Мілан Шашік поспілкувався з журналістами. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі.